Схоже, ти отримав більше проблем від суперника, ніж очікував. Дуже конкурентний суперник. Хороша швидкість рук. Дуже атлетичний. У нього було велике бажання перемогти. У нас були певні розмови між раундами, але він дав мені хороший виклик. Я думаю, що у цьому дивізіоні він ще багатьом суперникам створить чимало проблем. Ти не використовував свою руку, праву руку, так часто, як ми очікували. І не так багато було хуків. Як з твоєю рукою, все нормально? Так, із рукою все добре. Брайан не дав мені шансів використати свою руку. Ну, і крім того, у нього є спеціальний стиль Філадельфії, з яким було важко боксувати. Він перед боксом говорив, що велика проблема – це клінчі. Наскільки це вплинуло на твій бій? Не думаю, що в мене є якісь скарги на те, як проходив бій. Суддя контролював ситуацію і давав нам спокійно боксувати далі. Враховуючи його невеликий досвід, як думаєш, є в тебе бажання ще раз з ним позмагатися? З Дженнінгсом. Як чемпіон у мене є багато обов'язків. Тепер мені треба подумати, як далі продовжувати свою кар'єру. Ти приїхав до Америки, але непроста перемога, не було очікуваного нокдауну. Як тобі боксувати знову у цій країні для американських вболівальників? Після 7-річної перерви мені дуже сподобалося боксувати на цьому рингу у Сполучених Штатах. Особливо у Нью-Йорку. Чудовий досвід. Я хочу подякувати кожному, хто сьогодні прийшов. Тих, хто підтримував і Дженнінгса, і Кличко.